Усім привіт, селям алейкум. Вітаю глядачів телеканалу АТР, які нас дивляться в окупованому тимчасово Криму, в інших регіонах України і по всьому світові. Тема в нас, звісно, одна й та сама щодня, але ми говоримо з різними людьми, які розуміються на різних галузях. І сьогодні я дуже радий, що вже вдруге з початку повномасштабного вторгнення в нашому етері, ну принаймні в моєму етері, людина, до якої дуже дослуховуюся, це Володимир Куренной, голова підкомітету з євроінтеграції та євроатлантичного співробітництва Комітету закордонних справ в 2012 році, перший заступник голови Комітету Верховної Ради закордонних справ в 2014 році, народний депутат 5 і 7 скликань. Я все правильно сказав, пане Володимире? Практично так, ще й 8-го. Ще й 8-го, да? Бачите? Ну, так багато було скликань вже. Слухайте, зараз ким би ви себе назвали? Так, для глядачів, для наших. Ну, скоріш за все, зараз я експерт з деяких зовнішньополітичних питань, з питання політичного життя Великої Британії, ну, перш за все, і так далі. Так, Британію ми з вами тоді ще минулого разу обговорювали, але привід є. Але привід є. Буквально днями новий прем'єр-міністр Сунак був у гостях у Володимира Зеленського у Києві. І він взагалі така особистість дуже цікава. Він походженням з Індії. І це, ну, взагалі таке. Ну, знаєте, зараз відбувається багато речей, про які ніхто не думав ніколи, щоб індус став прем'єр-міністром Великої Британії. І ось я фотографію бачив, де він, може, ви теж бачили, Ріші Сунак стоїть і він тисне руку, здається, прем'єру чи президенту, я не пам'ятаю, Індії. І, тобто, прем'єр-міністру, да? І це так символично виглядає, що ось представник колонії колишній, так, став, так, яка демократія просто у Сполученому Королівстві. Давайте про Ріші Сунака почнемо. Я думаю, що це дуже усім цікаво, через те, що всі дуже любили Бориса Джонсона. А хто такий Ріші Сунак? Ну, це достатньо молодий британський політик. Фактично його, скажімо, такий дуже швидке зростання кар'єрне, воно і саме при Борисі Джонсоні почалося. І десь з середніх скамей парламенту він зразу став канцлером казначейства, лордом-канцлером. Це, ну, якщо переводити з британського на українські реалії, це міністр фінансів. Фактично другий пост в уряді, в будь-якому уряді Великої Британії. Лорд казначейства – це особа, персона номер 2 в ієрархії Кабінету міністрів. В час, коли він був міністром фінансів, між ним і Борисом Джонсоном була достатньо нормальна співпраця, і він був таким надійним членом команди Джонсона, але в останній період, коли у Джонсона почалися проблеми, пов'язані з звинуваченнями у порушенні карантину, ну і ви знаєте, там велися ці розслідування і так далі, і тому подібне. На якомусь етапі цього розслідування Ріші Сунак вирішив, так би мовити, розпочати самостійну політичну кар'єру, вийти з тіні Джонсона, і так, власне, він подав відставку першим складу уряду Джонсона, і це за собою потягнуло серію відставок, і в кінцевому випадку уряд, сам Джонсон змушений був подати у відставку сам. Отже, в якомусь сенсі Сунак розпочав процес ослаблення фігури Джонсона на той період, але вибори на посаду лідера партії консерваторів, яка є правлячою і яка дає можливість очолити уряд,
Він програв Ліз Трас, і ми знаємо, що Ліз Трас – це перша і найкоротша прем'єрка в історії Великої Британії, тобто вона 2 тижні була прем'єр-міністром і дуже невдало розпочала своє прем'єрство з анонсування податкової реформи, яка не була сприйнята в суспільстві, в бізнес-колах, вона була просто не підготовлена, і це призвело до її дуже такої швидкої відставки, і вже тепер Сунак прийшов як на посаді прем'єр-міністра, причому без альтернативи, бо Борис Джонсон відмовився від боротьби за цей пост. А чим ще він відомий? Перш за все тим, що він є чоловіком доньки індійського мільярдера. Вона не є громадянкою Великої Британії, але він є співвласником, так би мовити, декількох відсотків імперії цього мільярдера, і тому це один з найбагатших, скажімо, прем'єр-міністрів в історії Великої Британії, Ріші Сунак. Його політичні, особливо його зовнішньополітичні погляди до цього часу були невідомі, і він дуже мало і дуже стисло свої погляди ізлагав в засобах масової інформації. Де-факто він підтримував Бориса Джонсона, будучи в складі уряду Джонсона, в тому числі по українському питанню. Але зараз він став прем'єр-міністром, і дійсно тепер він повинен, так би мовити, показати суспільству свій зовнішньополітичний портрет, свій власний. І поки що нічого нового чи оригінального не викристалізовується. І ми бачимо, що Ріші Сунак йде по шляху своїх попередників, так би мовити, і Борис Джонсон, і Ліз Трас. І тут нічого дивного нема, бо насправді щодо України і щодо Росії у британському істеблішменті сформувалась дуже стійка, така кремезна, я би сказав, одноголосна позиція. Немає практично ніяких розходжень щодо відношення до цієї війни, щодо того, що Росія є головна загроза безпеці і головна загроза національним інтересам Сполученого Королівства у Європі і не тільки в Європі. Тому таким чином, щоб нівелювати цю загрозу, потрібно всіма можливими засобами допомагати Україні. Це загальнополітичний, я би сказав, такий консенсус, який сформувався в британській політичній системі. Якщо говорити, наприклад, про позицію опозиції його величності, тобто про лейбористську партію, яка зараз знаходиться в опозиції, але має дуже непогані рейтинги і, можливо, в 24-му році, якщо вибори будуть в Британії в 24-му році, прийде до влади, і вони сьогодні лідери в опитуваннях, там біля 50% мають рейтинг. Це історичний розрив, бо у консерваторів тільки 29, 28, 29%. І це, до речі, певне розчарування, тому що для Торі, для консервативної партії, Ріші Сунак була остання надія, і вони розраховували, що з його приходом до лідерства партії і кабінету ситуація буде змінюватися, і рейтинг консервативної партії буде зростати. Цього практично не відбулося. Зростання якесь було, але воно дуже таке непомітне. І в цілому поки що тенденцію непопулярності урядів, вже скажімо, консерваторів не вдалося
змінити. Тим не менш, з точки зору українських позицій, українських інтересів, Ріші Сунак вже зараз продемонстрував, що він буде продовжувати лінію британських урядів, починаючи з Бориса Джонсона, який практично задав такий дуже гарний темп співробітництва між Лондоном і Києвом, і більше того, він продемонстрував всім іншим союзникам по НАТО, який стандарт повинен бути, які темпи допомоги Україні, сприйняття української позиції, українських інтересів у цьому протистоянні повинні бути. І для багатьох європейських країн позиція Великої Британії сьогодні це еталон. Така повинна бути позиція кожної з європейських країн, які розуміють, за що йде війна в Україні. Бо де-факто ця війна йде не просто за нашу територію, ця війна йде в тому числі за Європу, ця війна йде за певні цінності, які розділяє західний світ. І тому дуже важливо, що Ріші Сунак не змінив цей тренд, так би мовити, і продовжує цю політику. І наскільки ефективно він це буде робити, час покаже. Певні є побоювання, в тому числі і внутрі Великої Британії, які пов'язані з тим, що дехто називає Ріші Сунака консервативним Тоні Блером. І кажуть, що незважаючи на певні успіхи, перш за все, в комунікаційній діяльності на політичній арені, як менеджер, як сильний лідер, Ріші Сунак не дотягає, так би мовити, до певних стандартів Уінстона Черчилля, наприклад, або навіть Бориса Джонсона. Ой, послухайте, пане Володимире, я трохи просто уточнення, да? Згадайте, з чого починав свою кар'єру Черчилль. З поразки від Туреччини, з ганьби, на посаді першого лорду адміралтейства тощо. Тобто ми бачимо, британська політика, вона така, я б не списував з рахунків і Ліз Трас, до речі. Це все може повернутися в будь-яку сторону, і багато разів британські політики поверталися, з неуспішних перетворювалися на успішних, тобто тут таке. Да, так, я з вами згоден. І більше того, дуже багато, перш за все, коли мова йде про повернення, то в консервативній партії всі, перш за все, обговорюють кандидатуру якраз Бориса Джонсона, який ще може повернутися, який вирішив не приймати участь у боротьбі за пост прем'єр-міністра от в цей раз, і відійшов, так би мовити, у бік і дивився на це як спостерігач, але шанси в нього ще є. І от якраз у Борис Джонсон має дуже велику підтримку, перш за все, серед, так би мовити, простих консерваторів, тобто серед простих партійців консервативної партії, які вважають його прем'єрство, незважаючи на всі скандали, які були, дуже успішним. А головне, і це головна проблема, до речі, консервативної партії, у Бориса Джонсона є бачення, як виграти вибори, як вигравати їх. Він дуже харизматичний лідер і, так би мовити, всі сподівання на те, що якщо хтось може у консерваторів виграти або якось змінити ситуацію в виборчих перегонах, то це Боджо, як називають Бориса Джонсона. Але Ріші Сунак думає інакше, і поки що він прем'єр-міністр, і для України це завершення кризи, політичної кризи у Великій Британії, воно, в принципі, позитивно впливає на наші стосунки і на те, що ми очікуємо від Лондону широкої і масштабної підтримки нашої боротьби проти рашистів.
Пане Володимире, це важливо для журналіста. Я у вас запитаю. Саме Ріші Сунак, так правильно? Це нетипове ім'я. Так. Ріші Сунак. Ріші Сунак. Добре, Так. запам'ятав. А далі підемо. Да, до речі, згадали про Джонсона. А Джонсон походженням турок, до речі. Ну Е, так, в нього є частина, так, Так, частина його предків турецький турецька. паша був там один із його там родичів. Ріші Сунак взагалі індус, так? А що може. Це перший в історії Великої Британії прем'єр-міністр індуїст. Так він ще Отже, й індуїст, да? так. Тобто, це перший. Це, до речі, дуже символічно, що, по-перше, митрополія, колись Британська імперії, митрополія, її очолив представник країни колонії цієї митрополії. І це каже, що рівність можливостей у Великій Британії це не пустой звук. Людина могла досягти найвищих штабелів в політиці, в будь-якій іншій сфері, бо ми ж бачимо, що і в економіці індійська сьогодні частина суспільства британського дуже успішно, так би мовити, розвивається, і величезна кількість індійських британців це найбагатші люди Великої Британії на сьогоднішній день. Ну, достатньо, наприклад, сказати, що індійська громада так чи інакше контролює такий автогігант, як Land Rover, Range Rover і так Ну, далі. слухайте, там взагалі є міста, де більшість населення походженням з Індії, наприклад, і таких немало. І я хочу, знаєте, що запитати? Да, до речі, тут треба зауважити для нас, як пострадянських людей, абсолютно немає значення, скільки грошей у цього Ріші Сунака. Тобто, це не купиш, це не про гроші в політиці, а це про особистість, яку нам ще доведеться дізнатися, що він за людина, і може ми чогось ще не знаємо про нього. Він молодий дійсно, але дуже позитивний. Приїхав, пройшовся з нашим президентом Києвом. Дуже тепло вони привіталися. Я не знаю, може вони вперше бачилися, але обмінялися. Ну тобто, цей ланцюг довіри він не перерветься точно. Але ось роль таких країн великих, ну принаймні великих за населенням, як Китай та Індія, дуже така сумнівна, дуже не Китай взагалі, на мій погляд, це держава, яка сподівалася, що України не буде. І тут там є свої розрахунки, я не хочу про них говорити зараз. Ось цікавіше про Індію. Нібито це демократична країна, але країна з великим рівнем антиамериканської риторики в політиці. Так, ну щось на кшталт Туреччини, там таке ось антиамериканський настрій в суспільстві. Але дуже велика, дуже розвинута. Ну вона така складна країна, але все ж таки розвинута так само. І вплив вона має, але вона не підтримує Україну, яку підтримує ну найбільш за всіх саме Велика Британія. І ось вони побачилися з прем'єр-міністром Індії, і напевно, Ріші Сунак щось говорив їм про Україну. Чи може зрушитися позиція Індії в наш бік в міжнародних організаціях, в інших якихось там інституціях? Бо думка таких країн великих, ну як Індія, Китай, це може бути ще Бразилія, вона важлива насправді для того, щоб не лише західні країни, а й в принципі світ в цілому був на нашому боці однозначно. Так, я з вами згоден, що думка і позиція великих країн, які не є частиною, так би мовити, західних стран, вона дуже важлива і вона впливає на позицію взагалі, так би мовити, третього світу. І з початком агресії Росії проти України Індія зайняла достатньо таку, ну, вона говорила про нейтралітет, але де-факто
це була така мовчазна підтримка Москви. Так. Але з часом, до речі, ще першим говорив на тему російсько-української війни саме Джонсон. Він якраз був з офіційним візитом у Делі, і саме він першим торкався теми індійської позиції, і трошки почався оцей рух в бік реального нейтралітету спочатку. А тепер ми навіть можемо говорити, що потім були, до речі, переговори з німецькою стороною, були переговори з Парижем у індійського прем'єр-міністра. В нього було велике турне по Європі, і Індія залишилася нейтральною країною в цьому питанні, але тепер ми можемо говорити, що це більш схоже на реальний нейтралітет, ніж це було на початку війни. І те, що, наприклад, Індія підтримала підсумкову заяву країн двадцятки, яка засідала, саміт якої був на Балі буквально не так давно, говорить про те, і в цьому документі все ж таки констатується і засуджується російський напад на Україну. Це вже для Делі це великий крок уперед, і це великий прогрес у її позиції. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, а я перепрошую, уточнюю запитання. А чому, насправді, чому Індія ближче до Росії, ніж до Британії? Хоча і індусів у Росії набагато менше, і зв'язків таких немає. Чому так сталося, що і Індія потрапила в орбиту, ну таких, ну скажімо так, в орбиту, в орбиту зла, а не в орбиту західних цінностей, і Британії в тому числі, яка є головним носієм західних цінностей в Європі, принаймні? Ну, по-перше, я би все ж таки хотів уточнити, що не можна вважати, що Індія сьогодні в орбіті Москви. Бо насправді по своєму економічному потенціалу і по іншим показникам Індія вже переросла Російську Федерацію. І ще не, і якщо ми будемо говорити про орбіти, то там не зрозуміло, хто в чиїй орбіті знаходиться. Індія буквально в наступному році буде найбільша країна у світі по населенню, вона обганяє зараз Китай, тобто це ВВП Індії зростає дуже швидко останніми роками. Деякі прогнозують, що буквально 3-4 роки Індія стане третьою країною за ВВП у світі. Отже, Індія не є складовою частиною там якоїсь орбіти Москви, але традиційно ця країна була, так би мовити, в рухі третього світу, третіх стран, які не доєднуються. Спочатку це була історія про два полюси: комуністична Москва і Захід на чолі з Сполученими Штатами. І Індія займала таку нібито нейтральну позицію. Це пов'язано в тому числі з економічними питаннями, з питаннями зброї, і з питаннями геополітичними, які так чи інакше торкаються індійських національних інтересів. Наприклад, Індія дуже боялася, що однозначна підтримка України викличе у Російській Федерації таку саму однозначну підтримку Китаю в протистоянні між Пекіном і Делі у деяких питаннях
прикордонного там територіального Ну, в них питання. давній конфлікт насправді. Так, які є. І більше того, між Китаєм і Індією є суперництво, є конкуренція, і вона не завжди, до речі, носить достатньо цивілізований характер. І для Індії дуже важливо, щоб в цьому протистоянні Російська Федерація займала нейтральну позицію. Це дуже схоже на те, як Ізраїль сьогодні пояснює, чому він не надає Україні військову допомогу, кажучи, що є загрози щодо того, ризики щодо того, що Росія тоді буде озброювати Сірію, буде там озброювати Іран і так далі, і тому подібне. Хоча ми бачимо, що на практиці, скоріше за все, Іран починає озброювати Росію. В всякому випадку такі факти про це говорять. Отже, індійська політика це питання намагалося якось обходити будь-якими шляхами. Другий економічний, так би мовити, фактор, він заключається в тому, що Індія почала, скориставшись цією ситуацією, почала скупляти дешеву російську нафту. І таким чином стала одним серйозним, так би мовити, бенефіціаром цієї кризи з економічної точки зору. Ну, це приблизно як і Туреччина. Туреччина на інших питаннях. Так. Ну, це не дуже красиво виглядає, скажімо так. Не дуже красиво виглядає, але ви ж знаєте, що в будь-якому конфлікті, в будь-якій війні завжди є ті, хто стоять збоку і отримують якісь прибутки, дивіденди від цього. На жаль, це реалії, це реалполітик. Таким чином, індійські зв'язки з Британією, вони скоріше носять такий історично-політично традиційний характер, плюс індійці полюбляють емігрувати в Британію і жити там. А питання з Російською Федерацією – це питання великих грошей, і це питання зброї, і це питання Китаю. І так ми підходимо до іншої країни, про яку ви казали, це Китай. Це ще одна величезна країна, яка на відміну від Індії займає більш проросійську позицію і де-факто озвучує, якщо Індія останнім часом почала дрейф все ж таки в наш бік, я вважаю, що прогрес певний у позиції Делі зараз вирісовується, то Китай, на жаль, поки що займає свою традиційну позицію дружніх стосунків з Російською Федерацією, але об'являючи при цьому, що він виступає за територіальну цілісність України і там проти війни. Ми розуміємо, що просто виступати проти війни, а при цьому підтримувати конкретні дії, голосувати в Раді безпеки ООН, в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй в унісон з Російською Федерацією, це є підтримка Російської Федерації. На жаль, найскладнішою, наприклад, позицією на Балі була саме позиція китайської делегації щодо прийняття заяви. І всі компромісні формулювання, які були там в цій підсумковій заяві, вони, як правило, подавалися з подачі китайського керівництва. Більше того, на всіх щабелях, міжнародних майданчиках Китай займає позицію підтримки Російської Федерації. І навіть ми можемо говорити про те, що країни двадцятки просто ігнорували представника Росії, міністра закордонних справ Лаврова. Але Китай порушив цей бойкот. І саме китайський міністр закордонних справ провів зустріч з Лавровим
на полях цього саміту. Отже, китайська позиція найбільш складна. З іншого боку, як Індія, так і Китай, так чи інакше, максимально залежать від західних інвесторів. Значна більша частина інвестицій, яка йде сьогодні в Індію і Китай, це інвестиції Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу, Австралії і Великої Британії. І це якраз говорить про те, що перспектива подальшого тиску на ці країни дві існує. Я маю на увазі, що ми можемо отримати в результаті спільних командних дій Заходу і, можливо, з нашою київською, так би мовити, координуючою функцією, ми можемо отримати результат. Ми можемо отримати те, що ці дві країни рано чи пізно будуть виступати за реальне завершення цієї війни. До речі, вже хоча б те, що було досягнуто, на мій погляд, це вже результат, що і Китай, і Індія засудили дуже жорстко можливе потенційне застосування ядерної зброї. Так, це дуже важливо. Це дуже важливо. Це, напевне, найголовніше, бо це позбавляє фактично Росію можливості продовження і підвищення ядерного шантажу. Чим вони займалися, а їм так сказали, знаєте що, ось із цим не треба. Ось ми про це навіть говорити не будемо, і тут дійсно це добре. А знаєте, я хочу так трохи перенестися зі Сполученого Королівства до Сполучених Штатів і попросити вас проаналізувати результати. Вони вже, напевно, вже остаточні. Результати проміжних виборів і в Сенат, і в Палату представників, і особисті перспективи пана Трампа, який виявився, проявив, я не мав сумнівів жодних, але він довів уже всім. І через сина свого, і сам, і просто, ще лише, напевно, його кішка проти України нічого не сказала, але може і таке статися. Тобто він довів, що він ворог України і абсолютно, Путін Ніферштейн, навіть, Бог з ним, так, хто він там є. Ось ваш аналіз, це дуже важливо, бо на відміну від Сполученого Королівства, все ж таки в Сполучених Штатах є різні точки зору, і навіть в Конгресі є люди, які відверто, їх мало, але вони виступають за припинення допомоги, фактично за здачу України. Такі люди є, вони балотувалися. І ось ваш повний такий аналітичне бачення я хочу почути. Так, ці вибори були дуже важливі, і як ми знаємо, напередодні виборів дуже багато було таких песимістичних прогнозів щодо того, що, по-перше, демократична партія, яка контролювала обидві палати американського конгресу, тобто парламенту, і контролює адміністрацію президента, так от, що ця партія програє з розгромно, катастрофічно програє ці вибори, їх обидві палати візьмуть під контроль республіканська опозиційна партія, а в республіканській партії лідуючи ключову позицію займає Трамп і його прихильники, так звані трампісти, так? І вони не контролюють повністю партію, але вони контролюють значну її частину, а саме вони і є носіями цієї ідеології ізоляціонізму, в яку загортається така латентна спроба здати Україну. Прихильники Дональда Трампа не говорять, що треба здати Україну Росії і підтримувати Росію відверто. Ні, вони це кажуть з іншими аргументами. Перш за все, вони говорять про те, що Америка first
І тому повинні ми займатися американськими проблемами і гроші витрачати на американські проблеми. І тому давайте Україну трошки відсунемо від головного порядку денного і так далі. Тобто це подається під таким соусом. Але насправді ситуація дійсно була загрозливою. І якщо б більшість трампістів прийшла до контролю в Палаті представників і в Сенаті, це могло б змінити акценти в політиці Сполучених Штатів щодо України. Так, адміністрацію Байдена вони б не змінили, але, чесно кажучи, ті 2 роки, які для цієї адміністрації залишились, Байден би займався тільки боротьбою з Конгресом де-факто, а не допомогою Україні. Отже, ризики дуже великі були. На щастя, цей прогноз щодо червоної хвилі по Сполучених Штатах Америки, бо кольор республіканської партії червоний, і всі говорили, що червона хвиля піде по Штатах. Не відбулося цієї хвилі. І, до речі, її не відбулося, перш за все, завдяки провалу саме трампійської частини республіканської партії. Дуже багато трампістів, яких особисто підтримував Дональд Трамп і просував їх як кандидатів від республіканської партії, програли ці вибори. І це дуже важливий результат, який поставив крапку у всякому випадку в такому одноосібному лідерстві Дональда Трампа в партії слонів, як називають республіканців. Що по результату? По результату ми бачимо, що дійсно республіканці взяли під контроль Палату представників з невеликим, до речі, з невеликою більшістю, і вони будуть контролювати Конгрес, Палату представників, але кількість трампістів навіть серед республіканської партії не така велика, як очікувалось. Тобто говорили про те, що більшість республіканської більшість республіканської більшості в Палаті представників будуть саме трампісти. На сьогодні ми бачимо, що це не так, і що їх приблизно по різним оцінкам до третини серед республіканців. А є ще демократи, ми ж пам'ятаємо, що. Отже, такої загрози, яка очікувалась, її не буде з боку Палати представників. Ну, а головна сенсація відбулася на виборах в Сенаті. Бо насправді всі говорили, що республіканці і візьмуть під контроль і Сенат Сполучених Штатів Америки. Цього не відбулося взагалі, і демократи залишили контроль за собою, і це вже сенсація. Це вже сенсація, це дуже великий, до речі, успіх адміністрації Байдена, бо дуже рідко буває, що в мідтерм, тобто в середину терміну виконавчої влади, а саме адміністрації Байдена, ці вибори, які відбуваються в цей період, виграє правляча партія. Як правило, опозиційна партія починає вигравати. І це так би скажемо, дає шанс партії на наступних виборах президентських. Що ми зараз маємо? Ну, два питання в одному. Політичне майбутнє, власне, Трампа. Чи він оголосив, що він буде балотуватися, але для цього треба ще праймеріз республіканський виграти, напевно, так? Да? Я не дуже добре цю систему знаю. Так, однозначно. Загальнонаціональні праймеріз. Але з'явилася фігура Десантіса, це губернатор. Так. Він піднявся значно, так? І він авторитетна людина. І кажуть, я не знаю багато про нього, що він абсолютно не трампістських поглядів на світ, так?
Це перше. І друге, Байден відверто сказав, 80 років йому днями було, він сказав, що він піде на другий термін, тобто абсолютно смілива така людина, невтомна людина, просто заздрість бере, якщо чесно. Ось такий результат. Він підвищує шанси, тобто, попри все, попри всі проблеми, війну в Україні, проти України, попри всі там економічні негаразди, які через цю війну відбуваються, і зростають ціни. Ну, ми ж знаємо, що відбувається в Європі, в Сполучених Штатах. Американський виборець все ж таки це довіра. Це жодного провалу не було. Так виграли там Конгрес, Нижню палату, але довіра до до адміністрації демократів, до Байдена особисто є, і це дає йому шанс знову обратися президентом. Ось ваша аналітика така трохи на перспективу. І я прошу з Трампа почати. Дійсно, Трамп планував своє друге пришестя в президентський забіг, в президентську гонку як тріумфальне. Бо по плану, по прогнозах повинна була відбутися величезна перемога на виборах в Палату представників і в Сенат, а після цього Трамп оголошує свою участь у президентській гонці 2024. Але не відбулося цієї тріумфальної перемоги на виборах. Більше того, Сенат республіканці програли, а Палату представників виграли со скріпом, так би мовити. І багато, скажімо, політичних технологів і аналітиків радили Трампу не прискорювати цей процес, бо дійсно дуже зарано ще об'являти про участь у президентській гонці і не об'являти свою участь. Але Трамп їх не послухав і все ж таки об'явив, що він буде приймати участь у цьому забігу. Дійсно, спочатку буде забіг серед республіканських кандидатів, а потім вже вибори 2024. Якщо говорити про демократів, там дуже просто все. У демократів немає сильних кандидатів, крім Джо Байдена. Джо Байден – діючий президент, і це логічно, що він буде висувати свою кандидатуру на другий термін. Більше того, як демонструє нам американська традиція, як правило, діючий президент виграє боротьбу за другий термін. Питання тут тільки в вікових, так би мовити, критеріях, але були приклади і більш, скажімо, більш дорослих і досвідчених кандидатів. Так. А от у республіканців дійсно дилема. Тепер виникла дилема. Якщо до цих виборів практично всі говорили, що альтернативи Трампу як кандидату не буде. Сильних кандидатів немає. Ніхто не збере бюджет під виборчу кампанію, крім Трампа. Отже, була така ситуація з невіри у такий собі культ особистості всередині республіканської партії, який просто мав всі ознаки кризи внутрішньої. Так. А тепер це питання де-факто знято. Виявилося, що ніякої монополії Трампа в республіканській партії не існує. І всі, хто був незадоволений цією гіпертрофірованою ролью Трампа у республіканців, вони розправили плечі і підняли голови, бо з'явився шанс отримати альтернативу. І дійсно ця альтернатива з'явилась. Треба сказати, що тріумфально в цих виборах
переміг не Трамп, від якого очікували цю перемогу, а переміг Рональд Десантіс, губернатор штата Флориди, якого, до речі, Трамп дуже недолюблював, і проти якого він навіть висловлювався у ході виборчої кампанії. Тобто, де-факто він проти свого однопартійця неодноразово висловлювався у виборчих перегонах. Тим не менш, незважаючи на цю критику самого Трампа, Десантіс не просто там виграв, він виграв з величезним підривом на 20%. І таким чином за одну ніч став загальнонаціональним політиком, став потенційним більш привабливим кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії, ніж Дональд Трамп. Отже, Рон Десантіс – це зірка, яка восходить. Дональд Трамп – це зірка, яка в минулому. І між цими двома виборами де-факто республіканці будуть обирати свого лідера. Уже на сьогоднішній день, якщо ми подивимось опитування громадської думки в Сполучених Штатах, і навіть серед прихильників республіканської партії проводилися вже подібні опитування, 47, 48 на 44, 43 виграє Десантіс. Отже, Десантіс вже випередив Дональда Трампа. І ще є 2 роки на те, щоб обрати і визначитися у виборців. А по-друге, Дональд Трамп останнім часом, він щось знає, знаєте, як, пане Володимир, якісь берега попутав. Тобто він пішов в розніс якийсь там щодо України, що суперечить думці більшості американців за соцопит. Тобто він втратив нюх, я не знаю, як це сказати, на мій погляд особистий. І знаєте, що хочу запитати у вас? Вже стосовно України. Ось мені дуже незрозуміле таке явище, як агітатори за Трампа в українських телевізійних етерах. Тобто вже Трамп довів, я ще повторюю, що він відвертий ворог України і, в принципі, західного суспільства, західного світу, так? Людина, яка нехтує цінностями, яка нехтує демократією, яка, ну, в принципі, ну, я думаю, що зрештою це кримінальною справою все закінчиться, його поведінка, там, штурм Капітолія, тощо, але це справа Сполучених Штатів. Навіщо наші телеканали, наші журналісти, ведучі запрошують цих людей? Що вони нам можуть ще сказати, крім того, що вони казали, що Байден нас зрадив, що війни не буде, що він бреше, а там хвалили Трампа, а виявилося, що Трамп просто це дірка від Путіна. І що з цим робити на нашому? Тобто це теж медійний фронт. І я хочу, ось ви, як людина, яка залучена до медійного фронту, що ви про це думаєте? Ну, я скажу так, дивіться, прихильники Дональда Трампа, вони однакові у всіх країнах. До речі, це така вже своєрідна, так би мовити, політична секта, і представники цієї секти, цього напрямку, вони є. Ну, це теорія змови, це проти ковіду. Там, от я тільки про це хотів сказати. Але я не про те. Тут таке явище дуже дивне, бо прихильники Трампа в Польщі польські, там в Литві литовські, напевно, в Норвегії, напевно, норвезці, так? А в Україні це не українці. Але їх запрошують, хоча вони брехали нам всі ці роки, починаючи з початку тих виборів 16-го року, але традиція продовжується. Навіщо нам їх... І причому вони з'являються на таких каналах патріотичних, я не буду перераховувати всі, які вважаються патріотичними тощо. Я не розумію, навіщо нам все це. Ну, я з вами тут погоджуюся, але оці наративи, в тому числі, наприклад, антивакцинаторські, це наративи, ну, де-факто це такий ультраправий популізм, носієм якого є Трамп і його ідеологія, і в Україні воно також присутнє. І люди, які обрали подібно, так би мовити, башка для себе, вони вже не хочуть бачити реальних речей, які
вже загрожують Ну це, власній країні. пане Володимире, Власній це в країні. принципі можна назвати дебілізацією суспільства, ідіотизацією Так, суспільства і політики. Тобто, це просто загроза національній безпеці України, особливо під час цього етапу війни, коли ми маємо захищатися і контратакувати на всіх фронтах, включно з медійним. Я згоден, трампізм може бути як політична течія, присутній в будь-якій країні світу, але він не може мати прихильників в Україні, бо насправді реалізація постулатів трампізму для України це означає смерть України, кінець України. Це означає те, що наша країна буде захоплена ворогом. І таким чином дивно, що в Україні знаходяться люди, які просто не замічають чи не хочуть бачити того, що позиція Трампа і його прихильників для України означає просто смерть, означає геноцид. закінчення Це прихильники геноциду, це прихильники геноциду українців. Просто люди, так, які... я з вами повністю згоден. Да. Ну, треба це дуже загрозливо. Угу. Але будемо сподіватися, що в Україні все ж таки подібна доктрина не набере багато прихильників. Надіюся, я закликаю всіх колег, журналістів, гостьових редакторів новинних там дискусійних програм просто отямитися, бо це шкода для України, для кожного з нас, для наших дітей, для наших близьких тощо. Останнє запитання, просто час спливає, вже 3 хвилини залишилося буквально. Але я почув, просто не пам'ятаю джерело, напевно, це віце-прем'єр з питань євроінтеграції, ви євроінтеграцією займалися свого часу активно. Заява така була днями, що вступу України до Європейського Союзу не заважить навіть те, ну, якщо на той момент війна в якійсь формі буде продовжуватися, так? Яким ви бачите процес приєднання України до Європейського Союзу? 3 хвилини у вас, пане Володимире. Мені дуже подобається оптимізм українських чиновників щодо європейської інтеграції України. Я би з радістю розділив цей оптимізм, радість і так далі, але, на жаль, я змушений в даному випадку зайняти антиурядову позицію, тому що де-факто на сьогоднішній день гальмує процес європейської інтеграції України Україна, а не Європейський Союз, чиновники Європейського Союзу, єврокомісари і так далі. Бо насправді Україна, яка взяла на себе зобов'язання дуже швидко реалізувати підготовчий процес і виконання критеріїв для початку політичних переговорів про вступ, сьогодні не виконує ці зобов'язання, не встигає їх виконувати і, скоріш за все, не виконає свою обіцянку даною Брюсселю щодо того, щоб завершити до нового року домашнє завдання, так би мовити, і з початку нового року розпочати ці переговори про вступ. Отже, ми на сьогоднішній день не можемо ні на кого кивати головою, що хтось там ще винен. Причому це ніяк не пов'язано з війною, бо парламент же працює в нас, урядові інституції працюють, вони можуть приймати закони, які Україна сама пообіцяла швидко прийняти. І вона цього не робить. По багатьох напрямках в нас не тільки прогрес в просуванні критеріїв членства, а у нас регрес. І знову ж таки, це не питання війни. Війна тут не до чого. Це питання ефективності роботи уряду, Верховної Ради України і адміністрації президента. Отже, якщо ви взяли обіцянку, виконуйте її, і я впевнений, що всі інші фактори будуть мати другорядне значення. Дійсно, Україна може
дуже швидко стати членом Європейського Союзу. І це в її руках, виключно в руках України. Дякую, пане Володимире. На жаль, немає часу вже подробно поговорити про це. Наступного вже разу, може там після Нового року підсумуємо, що було, що не було. Дійсно, знаєте, я всім кажу, що наша справа людей, які не залучені до захисту України, фізичного захисту, да, робити, тобто встигати за фронтом, встигати за нашою армією, бо це буває соромно в різних галузях, да, що яка наша ну просто велика насправді армія, і що ми її як суспільство, як політикум досі не гідні. Насправді ми ніколи не будемо. Якщо б всі так виконували свої обов'язки, як це робить Збройні Сили, ми б вже були членом Європейського Союзу. Дякую вам дуже, пане Володимире, за те, що долучилися. З вами завжди цікаво. Я думаю, що і глядачам було так само цікаво. Російський рейх буде зруйновано, Україна переможе, Крим повернеться в Україну. Я в цьому не маю жодних сумнівів. Дивіться АТР далі.